На Рівненщині мало не спалахнув білоруський поїзд, що перевозив цистерни з мастилом у Дубровицькому районі. Ігноруючи червоний сигнал світлофора, на регульованому переїзді під потяг потрапив трактор. Його водій загинув на місці, пасажира доправили в реанімацію. Правоохоронці на львівській залізниці намагаються з'ясувати, що стало причиною аварії – безпечність водія чи технічні несправності у тракторі, адже той міг просто заглохнути на переїзді. Цистерни з мастилом з колій не зійшли, тож масштабної пожежі в селі Лунінець, де розташований переїзд, вдалося уникнути.